У Національному університеті Острозька академія традиційно весна асоціюється з Віденським балом. Його щорічно організовують студенти факультету романо-германських мов. Завдяки майстерності музикантів камерного оркестру Рівненської обласної філармонії ритм цього вечора визначав лише вальс. Цьогоріч підготовка до балу тривала упродовж місяця. Організатори намагалися передати справжню атмосферу Відня в першій половині 19 століття, адже саме з того часу бал став улюбленим заходом аристократів. Особливостями організації танцювального свята поділилася головна натхненниця заходу Олена Марчук. Під час підготовки до балу я постійно знайомилася з якимись людьми. Це були люди різного віку, різних світоглядів. І з кожного з них я підкреслила щось для себе. Господарі балу Інга Шаталова та Дмитро Басок протягом усього дійства спостерігали за танцівниками, залишивши вибір короля та королеви на завершення. У підсумку ці звання дісталися двом парам. Вони розповідають, що це стало для них приємною несподіванкою та чудовим фіналом вечора. Це було трішки несподівано і дуже приємно, адже ми дуже старались на репетиціях. Так, ми 2 дні перед цим займалися підготовкою до цього танцю, до цього дійства, і нам дуже сподобалась ця чудова атмосфера просто. Танець часто вважають засобом морального та естетичного виховання, тому відвідини балу в Острозькій академії – це прекрасна можливість отримати культурну насолоду. Ірина Покотильська, Даніїл Пулькін, новини Острозької академії.